Сьогодні Міжнародний день музики. У Дніпропетровській консерваторії кажуть, що у них таке свято відзначають щодня. І все ж таки сьогодні йому присвятили окремий захід – концерт студентів факультету академічного співу. На ньому побувала наша знімальна група. Так заляже лютая, там у Бога на серце позабудеш радості. Саме любов'ю до академічного співу пояснюють ці молоді люди свої успіхи у навчанні в консерваторії. Потрапити у програму концерту кафедри змогли не всі, а лише її найкращі студенти. Колись Роман мріяв стати футболістом, але випадкова подія змінила життя. Він підспівував сестрі при вступі в музучилище, і його помітили викладачі. Я поступив на естрадний відділ, а мені як-то зачепило більше опера, я почав цим цікавитися, і все більше, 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 і от я зараз четвертий курс консерваторії. Тут часто звертаються до творчості Михайла Глінки, і в цій програмі звучать його романси. Для того, щоб ми обрели, може бути, неке нове відчуття музики Глінки, сьогодні ми демонструємо музику тих людей, які продовжили його традиції, а може бути, спорили з ними. Тобто відносились до нього теж дуже неоднозначно. Таким образом, виходить така жива панорама іскусства около і після Глінки. Після Глінки в музичному світі відбулося багато подій. Одна з них – створення цього закладу, що носить його ім'я. Оперне пєння – це неограничене кількість собственного розвитку. Вони можуть легко розповісти про те, чому обрали цей музичний шлях. Викладачі ж прагнуть зробити все, щоб молоді обдарування так само легко не розтратили свої таланти. Каблоцька, Євген Хисний, новини 11 каналу.